31 серпня 1995 року на навколоземну орбіту запустили перший український штучний науково-дослідницький супутник «Січ-1», призначений для господарської діяльності та наукових експериментів. Він був розроблений і виготовлений у Дніпрі. Супутник вивели на орбіту за допомогою української ракети-носія «Циклон-3» разом із чилійським супутником під назвою «Фасад-Альфа». Сталося це на російському космодромі Плесецьк. Ракету-носій та космічний апарат розробило Державне конструкторське бюро «Південне», а виготовило виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод». Запуском на орбіту цього супутника в Україні почалося створення Національної космічної системи «Січ».